Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Щоб там аби Трамп не казав на своїй пресусі. Байдена підготував ґрунт для Трампа. Атакамс вже працюють на майбутнього президента, пише Bloomberg. Джо Байден зробив важливий крок, дозволивши Україні бити по території російські далекобійними ракетами Атакамс. Це рішення знімає з наступного президента США, ймовірно, Трампа, частину тягаря щодо прийняття ризикованих рішень в умовах ескалації. Дає Байдену можливість закласти гострий камінчик у черевики Путіна, щоб той серйозно задумався про переговори. Створює ідеальні умови для Трампа, щоб він міг у стилі укладача угоди заявити про велику перемогу, щойно сяде в овальний кабінет. Відповідь завжди буде, заявило вчора Пило. Ще тези з виступу останніх кремлівського диктатора РФ заздалегіддя пропонуватиме мирним жителям України залишити небезпеку зону під час застосування ракет Росії. Надалі випробовуватиме новітні озброєння з тих об'єктів, які вирішить самостійно. Наші ракети атакують цілі зі швидкістю 10 махів, 2-3 км на секунду. Ніхто таких ракет не перехоплює. Конфлікт набув елементів глобального характеру. По військових об'єктах РФ у Брянській та Курській областях було завдано ударів західними ракетами. 19 листопада 6 ракет Атакамс та 21 листопада системами Storm Shadow завдали ударів по об'єктах в Курській та Брянській областях. РФ завдала удару по Південмашу балістичною ракетою у без'ядерному гіперзвуковому оснащенні. По Україні було завдано ракету новітньою балістично-гіперзвуковою ракетою «Орешник». Росія рішуче і дзеркально відповідатиме на ескалацію. Росія вважає, що має право застосовувати зброю проти об'єктів тих країн, які дозволяють використовувати свою зброю проти російських об'єктів. Застосування «Орешника» було відповіддю на рішення США вийти з договору про ракети середньої та меншої дальності. Йдеться про удар ЗСУ західними ракетами «Атакамс» та «Storm Shadow» по російській території. Розгортання російських ракет середньої та меншої дальності залежатиме від того, чи їх розгортатиме Захід. Засобів протидії російським ракетам «Орешник» зараз немає. Росія надалі буде тестувати нові озброєння по тих об'єктах, по яких вирішить самостійно. Росія віддає перевагу мирним засобам та і не готова до будь-якого розвитку подій. При цьому російський воєнний злочинець заявляє, що буде заздалегідь пропонувати мирним жителям України залишити небезпечну зону під час застосування ракети. Запоріжжя вчора побачила ціну обіцянок росіян. Всього декілька днів тому росіянами були вбиті десятки цивільних в Одесі. В Сумах очільник Кремля Володимир Путін звинуватив Київ у начебто ударах по Курській АЕС та погрожує бити по українських АЕС. Знову російського військового диктатора публікують російські пропагандисти. Росмі цитують Путіна, який назвав дуже небезпечними терактами удари ЗСУ по Курській АЕС і запропонував їм уявити наслідки дзеркальної відповіді. На думку Путіна, 12 ракет «Кинжал» вистачить, аби повністю знищити цілу станцію, а відповідно під час вибуху АЕС і область, пишуть телеграм-канали. Очільник Кремля вкотре показав, що йому важливо, що відбувається на території РФ та її громадянами. Противник атакою у Курській області намагався відволікти РФ від наступу до Донбасі, але у нього нічого не вийшло, заявив він. За повідомленнями пропагандистських телеграм-каналів, російський диктатор Володимир Путін нібито ухвалив рішення підірвати окуповану Запорізьку АЕС. Про це йдеться у російському телеграм-каналі генерала Свереде, посилаються на свої джерела у Кремлі. Він ведеться від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки Росії. Окрім того, очільник Кремля, згідно з публікацією, планує майже одночасну техногенну катастрофу на Курській АЕС, аби звинуватити у цьому Україну. Володимир Путін активував процес підготовки техногенної катастрофи на Курській атомній електростанції. Днями Путін надав розпорядження відновити підготовку, а реалізація планується на кінець серпня, початок вересня. Декілька спроб ворожих безпілотних літальних апаратів нібито атакували Курчатов. Це не про інше, як провокації, узгоджені з військовим керівництвом. Керівництвом ФСБ і особисто з президентом з метою показати готовність української сторони до ядерного терору. Йдеться в повідомленні. Таким чином Путін хоче вийти із стратегічного глухого кута, в якому опинився через розв'язану війну в Україні. Російським керівництвом подвійну катастрофу буде оголошено терористичною атакою на ядерні об'єкти, у чому звинуватять Україну. Путін готовий піти на колосальні жертви серед мирного населення, забруднивши радіацію величезні частини території Росії, України, Республіки Білорусь та інших країн заради виходу зі стратегічного глухого кута, зазначили інсайдерські джерела. Коментуючи повідомлення Запорізької обласної військової адміністрації, запевнили, що повідомлення не відповідає дійсності. Наразі інформація, яка поширюється у ЗМІ стосовно якогось спланованого тракту російськими окупантами на Запорізькій атомній електростанції, не підтверджується. Вона не відповідає дійсності, кажуть там. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.